тисячу євро в місяць. Тисячу немає, 700 можна заробити, але там безкоштовне житло. В управлінні Державної міграційної служби України розповідають, лише за цей рік видали майже 94 тисячі паспортів, а в минулому ця цифра сягала значно менше – 57 тисяч. Ажіотаж був відчутний влітку у зв'язку з запровадженням безвізового режиму та сезоном відпусток. З серпня місяці тут запровадили електронну чергу, розповідає Марина Мартинюк, прес-секретар управління ДМС у Чернівецькій області. На сайті нашому ДМС України є можливість зайти зареєструватися. Вони приходять точно на ту годину, на ту хвилину, коли їм призначено. Люди не витрачають зайвий час. Це дуже зручно. Не таке зауваження, що це треба робити в 12 годині ночі, це трошки незручно, тому що саме в цей час сервіс перезавантажується. Не треба робити це. Навпаки, саме в 12 годині ночі це треба робити, бо в день сервіс покаже, що, на жаль, вибачте, але вільних місць немає. У туристичній фірмі продовжують, що можливий і інший варіант, за яким можна виїхати на роботу за кордон. У зв'язку з безвізом можна виїхати з країни по біометричному паспорту, як турист, а вже там знайти роботу і легально працювати. Коли вони приймають на роботу від 3 місяців, як по біометричному паспорту, не всі, але приймають, і на півроку, і на рік. Хто переважно поїхав на півроку, наприклад, то він собі поляк його працевлаштовує і може зробити йому легалізацію. Він дає йому документи, яка людина 3 роки має прописку і має хорошу зарплату і має безвізовий режим. Він перетинає кордон, йому не потрібно. На хвилях радіо Блиск FM ефір програми доступно. Yes! Продовжуємо нашу програму. Сьогодні говоримо про трудові відносини України і Євросоюзу, власне, наших українців там і, можливо, потім якісь наслідки. У третьому розділі угоди про асоціацію є 18 стаття. Вона називається «Мобільність працівників». Трошечки нагадаю, про що там йдеться. Пункт перший. Беручи до уваги ситуацію на ринку праці держав-членів, згідно з їхнім законодавством та відповідно до норм чинних у державах-членах та ЄС, у сфері мобільності працівників обидві сторони домовляються, що згідно з двосторонніми договорами умови праці доступу до зайнятості українських працівників мають бути збережені та в разі можливості покращені. Оскільки угода про асоціації набула часткової дії ще у 2014 році, то за цей час можна сказати, що Польща, Чехія, інші країни дотрималися умов цієї угоди, покращивши законодавство у сфері працевлаштування українців. Пані Ельвіра, голова Чернівецької обласної громадської організації «Сучасник Плюс». Продовжуйте тему. Власне, хто ще покращив законодавство, чому і хто цим користується? Насправді, я хотіла би сказати, що той подарунок, який ми отримали від країн європейської спільноти, це дійсно одна із можливостей не тільки вільно подорожувати і вивчати, знайомитися із країнами Європи, але це і можливість покращити економічну спроможність українців, власне, легально. Якщо говорити про країни, які перші зробили крок на зустріч, тобто зазначили, що зміни в законодавстві національному стали такими, які дали можливість українцям, прямо перебуваючи на території країни, отримати дозвіл на працевлаштування і продовжувати своє перебування легально на роботі, отримуючи відповідну платню, соціальні гарантії, то до таких країн відносяться не тільки Польща і Чехія, до них приєдналися Словаччина та Угорщина. Власне, для мене це закономірно через те, що дійсно найбільше українців знаходиться саме в цих країнах. Це пов'язано, напевно, і з близькістю кордонів, і з певними етнічними групами. І разом з тим це пов'язано із мовою, тому що насправді Польща – це країна, яка є на сьогоднішній день найменш разючою в мовленевому бар'єрі. Тому і студенти, і ті, хто планує працевлаштуватися, вибирають, як правило, саме цю країну. Ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у когось із вас є запитання, ви хочете його поставити, номери телефонів, які почуєте далі, занотуйте та набирайте нас.
Мета програми – доступно! Yes! Інформування суспільства про сутність євроінтеграції та європейських цінностей, посилення впливу громадськості на владу в рамках виконання положень Угоди про асоціацію України та Європейського Союзу. Телефон студії для громадськості 066 610 60 06 або 58 40 69. Продовжуємо роботу в студії. Я знаю, що Сучасник Плюс, він не тільки займається, ви не займаєтесь працевлаштуванням, ви займаєтесь його наслідками, будемо так казати. Що потрібно розуміти, мати про собі людині, яка має на меті поїхати за кордон? Насправді таких запитів і запитань лунає дуже багато, особливо після таких зустрічей в радіоефірі, за що вам дякую, можливість. І хотіла би зазначити, що до подорожі за кордон з метою працевлаштування треба готуватися ретельно, заздалегідь, розуміючи про те, що все-таки в рамках чинного законодавства є певні можливості. В першу чергу потрібно пам'ятати, що вибір країни, який, звичайно, є дуже важливим, це вивчення законодавства цієї країни. Мова, принаймні класичні фрази, які дадуть можливість вам контактувати з місцевою громадою або офіційними структурами. Безперечно, це біометричний паспорт. Тепер вже ми маємо обов'язковий такий документ. І те, що ми зауважуємо, що ми можемо їхати за кордон без робочої візи, в тому випадку, коли ми подорожуємо з туристичною метою. Але якщо ми хочемо їхати на роботу і захистити себе від шахрайських схем або інших якихось негативних підводних каменів, потрібно пам'ятати, що умови праці, потенційне місце роботи, умови оплати праці, перебування, перевезення, соціальні гарантії, тобто, що буде з вами, якщо трапиться якась травма або ви захворієте. Все це має бути обговорено ще тут, на території України. Якщо це офіційний представник роботодавця або ліцензована фірма, яка надає послуги з посередництва з працевлаштування за кордоном, наразі я хотіла би сказати, що на сайті Міністерства соціальної політики України знаходяться всі ліцензіати, тобто там можна... Там є перелік там фірм. Виводячи нормальні умови. Та перелік фірм, які мають право займатися таким видом діяльності. І, власне, це дає нам можливість наразі попередити певні такі негативні кроки і вже тут отримати трудовий контракт, почитати його, тому що він повинен обов'язково бути двомовним. Одна із мов доступною для вас, зрозумілою, друга – мова роботодавця. І тільки після того, коли ви погоджуєтеся на всі ті умови, які детально описані в цьому контракті, робити крок до отримання робочої візи. Наразі пакет документів для роботодавців може бути різним, тому що це залежить від того, які умови оплати праці, соціальних гарантій і тощо. Але разом із тим, найголовніше – це трудовий контракт і робоча віза. Це те, з чим ви повинні їхати, маючи в валізі свої... А потрібна спеціальність? Так, безперечно, коли мова йде про фахові посади, обов'язково. Але коли ми говоримо, наприклад, про робочі професії, цілий ряд робочих професій не потребує відповідних підтверджень документів, може бути тільки власне заявлений усний досвід. Особливо, коли мова йде про сільське господарство, коли мова йде про сферу обслуговування, тобто це можуть бути прибиральниці, покоївки. Давайте продовжую перелік, да? Збирачі фруктів, доглядальниці за людьми похилого віку, водії, дальнобійники. Ні, те, що стосується водіїв дальнобійників, тут якраз дуже чіткі умови, і я вам хочу сказати, що тут не буває проколів. Тут не буває проколів, однозначно, тому що мова йде не просто про людину, якій довіряють транспортний засіб, а й те, що в ньому знаходиться. Там надзвичайно ретельний відбір відбувається, але те, що стосується газозварювальників, автомобілістів, продавців, кухарів, то, звичайно,
хочуть бачити, будівельників хочуть бачити певні підтвердження, тому що мова йде в першу чергу про безпеку і якісні послуги, які можна надавати і отримувати за це відповідну заробітну платню. Більше того, окрім того, що країни Європейської співдружності відкривають там двері і свій ринок праці, а ми розуміємо, чому вони це роблять. Тому що вони захищають свій ВВП, і вони не можуть його втратити через те, що, звичайно, всередині європейської спільноти в цих країнах теж відбувається трудова міграція. Але інша бік цього сторона медалі – це те, що люди можуть отримувати офіційний пенсійний страховий стаж. Через те, що це не просто оплата праці погодинна, а й обов'язкові відрахування, які пов'язані із соціальними гарантіями, зокрема, отриманням в майбутньому пенсії. В Україні чи в країні, де ця робота відбувається? Це не має значення, залежить від того, де ви будете подавати відповідні документи. Якщо пенсійний вік вас застав в Україні, звичайно, то ви будете подавати ці документи тут і додавати відповідні документи з країни, в якій ви також мали цей стаж. У нас є такі прецеденти вже в Чернівецькій області. Я знаю, близько сотні осіб вже отримують пенсії, враховуючи із пенсійним стажем за кордоном. Пані Ельвіра, ми почали говорити про працевлаштування, і ви дуже гарно розповіли про те, що правильно треба зробити для того, щоб поїхати і повернутися з досвідом, з грошима і навіть з довідками для отримання пенсії. Але телефоном ми спілкувалися з однією пані, чий досвід також буде безцінний, я вважаю, для наших слухачів. Ми не представляємо, не кажемо, хто це, але ви зрозумієте, що, можливо, такі історії є доступні і серед ваших знайомих також. Отже, розповідає жінка, яка нещодавно повернулася зі Швейцарії. Я з чоловіком вирішила поїхати за кордон на заробітки, щоб покращити сімейний бюджет. Нам в Чернівцях зробили литовську Шенген-візу, яка є туристичною, і запропонували поїхати в Швецію на ферми. Через Тернопільську фірму, як ми зрозуміли пізніше, що вона була брехлива. В Тернополі на заробітчан зібралось 21 людина. Підписали договір, не розібравши його детально. Цей договір залишився в цій фірмі, яка нас відправляла в Швецію, запевнивши нас, що наступний робочий договір ми підпишемо в Польщі з представником їхньої фірми, який буде нас чекати в Радомі. На зустріч з цим представником ми запізнились на 8 годин приблизно. Але це було заплановано перевізниками, так як вони довго їхали та кружляли дорогами. Це ми вже потім зрозуміли. Приїхавши в Радом, головний перевізник сказав нам, що польський представник розірвав з нами договір, так як ми запізнились, дуже довго добирались. Але не переживайте, третій представник фірми буде нас чекати в Швеції. Але ж ми мали вже добратися до Швеції самі. Гуртом, ми всі гуртом, от це одне єдине, що нас спасло. З Радома до Гданська добралися самостійно. Про це все знав тернопільський організатор турфірми. Так як ми з ним тримали зв'язок, він нас заспокоював, казав, що все буде добре, не переживайте, ми з вами в Швеції обов'язково вас зустрінуть. Це все було на словах, ми довіряли. Припливши в Швецію, ми довго чекали на представника турфірми, який так і не прийшов. Да, я вам забула сказати, що ми їхали зимою, в лютому місяці. Ми всі, 21 людина, ми доїхали, чекали на представника шведського, так ніхто і не прийшов. Почався дощ, з мокрим снігом, вітер недалеко, море. Були дуже змучення, це все на емоціях. Хтось залишався біля сумок, інші гуляли, тому що це треба було рухатись. Дуже випадково зустріли людину, яка розмовляла на російській мові. Він нам порадив сісти на пендельток, це наземний транспорт, та доїхати до Стокгольма, щоб можна було зігрітися в переходах. Так ми зробили. Голодні, холодні. Приїхавши в Стокгольм, ми ночували з бомзами на вокзалі.
дві сутки. Поки одна людина з нашої групи не написала в соцсеті «Свояк» в Стокгольмі про прохання допомогти. Привезти чай, бутерброди. І через пару годин почали з'їхатися наші свояки і забирати нас по пару людей до себе, щоб зігріти, нагодувати. Це, ви знаєте, це я от зараз я говорю, я не стаю, я якби... Це було, ну, пару місяців назад, але я якось оце вам розказую і не можу стримати свої емоції. Дякую нашим своякам в Стокгольмі, що вони нас забрали, приютили, нагодували. Свояки в Стокгольмі нас зразу попередили, що так як ми приїхали туристи без робочих віз, працевлаштуватися нам буде дуже важко і, скажімо так, неможливо, тому що... На хвилях радіо «Блиск ФМ» ефір програми доступно! Yes! На жаль, технічні можливості нашого ефіру такі, що іноді трапляються програмні збої. Я коротесенько перекажу, чим закінчилася розповідь. Дійсно, ця людина зі своїм чоловіком, вони повернулися сюди в Україну, вони звернулися до певних організацій, і вони не полишають бажання все-таки поїхати за кордон і заробити там гроші, але цього разу вони сподіваються вже зробити правильно. Ми з пані Ельвірою до початку цієї розповіді, до початку реклами, говорили про те, як правильно оформити документи. Але скажіть ще, будь ласочка, як правильно не тільки оформлювати документи, але як правильно знаходити тих, хто оформлює документи. Перше, я так зрозуміла, ластівка – це перевірити туристичну компанію на сайті Міністерства соціальної політики, так? Що ще може зробити, щоб захистити себе? Ну, насправді, я хотіла би сказати, що взагалі туристичні компанії, вони повинні займатися туризмом, а вже посередники з працевлаштування, причому це можуть бути фізичні особи і юридичні особи, це саме про тих, про кого ми з вами говорили, що про них є інформація на сайті Міністерства соціальної політики, і вони отримують ліцензії відповідні. Окрім цього, потрібно обов'язково, навіть тоді, коли ви побачили на стіні цієї компанії відповідну ксерокопію ліцензії, потрібно перевірити відповідні офіційні дані цієї фірми. Тобто, чи її сайт, чи її місце розташування постійне знаходиться. Тому що дуже багато фірм однодневок, як ми називаємо, зібрали гроші впродовж декількох тижнів або місяця і все, і зникли. Окрім того, те, що стосується пропозицій в трудовій угоді або контракту, обов'язково треба перевірити інформацію і дані про потенційного роботодавця. Як правило, у консульських установах та посольствах країн, куди ви збираєтеся їхати, в економічному відділі є повна інформація про тих, хто має можливість, має право брати на роботу іноземних громадян. Пам'ятайте, що перед тим, як запропонувати роботу іноземцю, місцевий роботодавець обов'язково повинен це вакантне місце виставити на місцевий ринок праці. І тільки тоді, коли відмовилися від нього особи, які є громадянами цієї країни, тільки тоді ви зможете на нього претендувати. Тому, звичайно, шляхів є достатньо. Окрім того, поспілкуйтеся з тими, хто вже працював на цій фірмі. Якщо фірма пропонує вам відповідну роботу, гарантує свою порядність, попросіть, будь ласка, телефон або людину, нехай вам розкажуть, ви напряму поспілкуєтесь, дізнаєтесь. Обговоріть умови транспортування, як ви будете їхати. Більше того, я хотіла би сказати, що насправді за працевлаштування, посередництво, ви не повинні сплачувати жодної копійки через те, що посередники з працевлаштування самі отримують від потенційного роботодавця відповідні гонорари. Тому вони зацікавлені в потенційній робочій силі. Це є однією із ознак. Якщо від вас вимагають за роботу певні гроші, то, звичайно, щось тут не так. Насправді, хотіла б сказати, що випадків таких сумних, про які ми от тільки чули від цієї пані,
є дуже багато. Сьогодні є багато пропозицій їти по туристичній, ми вам зробимо триденний бронь в готелі, квитки туди і назад, а там на місці вже все влаштуємо, але не варто куплятися на такі пропозиції через те, що так, закінчиться 3 дні броні вашого готелю, а так само ваш зворотній квиток через тиждень вже стане недійсним, але ви можете залишитися без роботи або прибути на місце, а робота зовсім не та, яку вам пропонували, не з тою оплатою праці і тощо. І в такому випадку пам'ятайте, що знову є надзвичайно великий ризик стати людиною, яку експлуатують або передають одного від одного для того, щоб заробити на вас якомога більше. І найжахливіше в тому, що немає покарання якогось. Я говорила з представником нашої поліції Мар'ян Мицканюк, заступник начальника відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми головного управління Національної поліції Чернівецької області. І ось що мені розказали про кількість звернень чернівчан, людей, які мали проблеми з працевлаштуванням за кордоном. При зверненні до поліції особи, відносно якої були вчинені протиправні дії, нами проводиться розслідування. Якщо до даного злочину причетні особи, які проживають на території України, тоді ми можемо притягнути їх до відповідальності. А якщо ці особи знаходяться за межами України, ми готуємо заяву правову міжнародну допомогу. Та за допомогою Генеральної прокуратури України скеровуємо до іншої країни, де відбуваються ті чи інші дії. Тому людина, яка постраждала від торгівлі людьми, або щодо якої вчиняється злочин, обов'язково потрібно звернутися до поліції та повідомити про дану подію. Бо від даного повідомлення може залежати подальша доля інших осіб. Якщо людина повідомить про той факт, який трапився особисто з нею, можливо такі... Можливо, такі події більше і не відбудуться з іншими, тобто можливість попередити. Я навіть знаю, що існує статус в Україні, особа постраждала від торгівлі людьми. Пані Львіра, розкажіть детальніше, що це? Так, починаючи з 2012 року, з того моменту, коли Верховною Радою було прийнято закон України про протидію торгівлі людьми, було підписано 12 підзаконних актів, які регулюють позиції цього законодавства. Декілька постанов Кабінету міністрів та відповідних законів Міністерства соціальної відповідних наказів Міністерства соціальної політики регулюють отримання такого статусу. Тобто особа, яка вважає, що проти неї було скоєний злочин, пов'язаний з торгівлею людьми, може звернутися до місцевої адміністрації державної і написати заяву про те, що прошу встановити мені такий статус та надати відповідну допомогу. На які види допомоги може розраховувати ця особа? Окрім комплексної соціальної допомоги, тобто це може бути психологічна підтримка, це може бути медичне обстеження, лікування, це може бути тимчасовий притулок в разі необхідності, правова допомога, тому що в рамках законодавства безоплатної правової допомоги це є можливим на сьогоднішній день. І інших, окрім того, передбачено законодавством матеріальну допомогу одноразову. Сьогодні вона сягає 5000 гривень наразі у нас в Чернівецькій області. Є такі особи, вже в цьому році було звернення 6 осіб, які отримали таку допомогу, тому ми знаємо дуже добре, що... Куди звертатися? Це місцева державна адміністрація. Чи в районі, чи в області. Немає значення, де чи за місцем проживання. Якщо ви не хотіли би, наприклад, щоб вас хтось впізнавав, тому що дуже часто буває так, що люди бояться, соромляться, насправді це нема чим пишатися, тому ви можете приїхати в місто Чернівці і так само можна написати заяву до обласної адміністрації і тут вам нададуть допомогу в оформленні цього статусу. Користуючись нагодою, я хотіла би продиктувати телефон так, для звернення для наших слухачів, для того, щоб більш детальну інформацію їм надавати в телефонному або очному режимі. Запишіть, будь ласка, 050-736-87-18 або 58-55-96 стаціонарний телефон. І ще раз мобільний продиктуйте, може хтось не встиг. 050-736-87-18. І, власне, ці особи, які пишуть заяву за рішенням Міністерства соціальної політики, отримують цю комплексну допомогу. Я знаю навіть... Це прожиттєвий статус? Так.
Це прижиттєвий статус. Особа, яка постраждала від торгівлі. Так, так, так. І впродовж двох років він зберігається, дає можливість скористатися тими комплексами допомог, які передбачені законодавством. Я хотіла би сказати, що, власне, для нас це важливо роз'яснювати для населення це законодавство, тому що воно нове, мало хто знав, чув про це, але разом з тим, пам'ятайте, що якщо ви отримали пропозицію працевлаштування, вам говорили про одне, а насправді вийшла інша робота, вам не платили за цю роботу, вас примушували виконувати чи послуги, чи роботу, лякаючи вас, погрожуючи, шантажуючи, чи до вас скоїли певні фізичний примус. Тобто це все є ознаки експлуатації. У вас забрали документи, вас обмежували свободі пересування, контролювали ваші контакти телефонні з рідними і близькими. Звичайно, все це є ознаки злочину торгівлі людьми. Тому ви маєте можливість отримати допомогу. Будь ласка, звертайтеся. До організації «Сучасник Плюс», міських адміністрацій або, зрештою, поліції. Пані Ельвіро, дуже дякую, що ви були в нас на ефірі. Нагадайте ще раз номери телефонів, куди до вас можна звертатися. Дякую вам за запрошення і можливість. Нагадую для наших слухачів. 050-736-87-18, а також стаціонарний телефон 58-55-96. Ми знаємо дуже добре, що це сумний досвід, але, повірте, є на сьогоднішній день можливості для того, щоб підтримати, допомогти вам, і ви далі могли би крокувати зовсім з іншим настроєм. Дякую гарно за програму. Мене звати Надія Величко. Сьогодні ми говорили про працевлаштування за кордоном, його ризики, ну і, звичайно, переваги, які, в принципі, і так знають усі, хто спілкувався з тими, хто повернувся. Це досвід поганий, досвід хороший, але він, зрештою, є і дуже популярний у нашій області. Наша наступна програма запланована на наступний вівторок, 17 жовтня. Будемо говорити про дуже цікаву тему – імплементацію Європейського Союзу. Тобто, яким чином достукатися до усіх керівних або некерівних судових урядових органів влади, які пов'язані з Україною та європейською спільнотою. Наразі це все. Залишайтеся з радіо Блиск FM. Програма «Доступно» Yes! створена в рамках проєкту «Просування реформ в регіони за сприяння Європейського Союзу». Окремі думки, озвучені в програмі, є особистою позицією спікерів і жодним чином не відображають точку зору Європейського Союзу. На хвилях радіо «Блиск FM» ефір програми «Доступно» Yes!